Команда Європейської солідарності на Волині не перестає допомагати місцевим медичним закладам у боротьбі з коронавірусом. Цього разу передали чергову партію якісних ІФА-тестів для обласної клінічної лікарні. Тут 2000 тестів, 10 упаковок по 200 кожна. Сподіваємося, що воно вам пригодиться в роботі і допоможе як і лікарям, так і вам, так і хворим. Повірте мені, це дуже допоможе. За словами медичного директора закладу Миколи Галея, в день у лікарні роблять 70-80 тестів. Це надзвичайно потрібна річ для того, щоб визначити логістику хворого, де йому оперуватись, де йому проходити лікування, чи тут, чи в забрудненому госпіталі. Тести імуноферментного аналізу на COVID-19 корисні тим, що виявляють антитіла. Ті ж виробляються у випадку, коли людина вже заражена вірусом. Тест-системи можуть свідчити про гострий процес хвороби або те, що організм людини, яка інфікувалась ковідом, вже виробив антитіла до нього. Їх роблять усім ймовірним хворим і часто саме на цьому етапі виявляють інфекцію. Тут вони лишаються в боксованих палатах, не контактують, а після того, чи ІФА плюс, ІФА мінус, то ми вже визначаємося далі, як там з ними працювати. Лікарі запевняють, що ці тести ефективні, адже вже переконались у їхній якості. Волинська команда ЄС, а саме Тарас Яковлев, Сергій Григоренко та Юрій Моклиця намагаються допомогти якнайбільшій кількості закладів. Або тиждень, або кожних два тижні чергова партія допомоги передається. І ми і далі будемо це робити. От були в Ратному, були в Ковелі, в Володимирі-Волинському, в Маневичах і от в декількох обласних закладах. Тобто, так кажу, накриваємо по можливості всю Волинь, принаймні основні лікарні, опорні в боротьбі з епідемією коронавірусу. Допомогу почали передавати, як тільки коронавірус поширився на території області. За цей час благодійники зробили вже чимало. Допомога для Волині від Петра Порошенка, від Європейської солідарності наближається, вже перевищує 500 000 гривень. Волинська Європейська солідарність неодноразово передавала для лікарень області ІФА-тести та засоби захисту, що нині є необхідним. У команді партії також зазначають, що допомагатимуть доти, доки у цьому буде потреба.